телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. Наші журналісти розкажуть про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. У Миколаєві сталася пожежа у багатоповерхівці. Вогонь охопив квартиру на другому поверсі. У приміщенні загорівся холодильник. Ймовірна причина пожежі – закорочення. На місце події прибули співробітники газової служби, правоохоронці та рятувальники. Після приїзду побачили, що з вікон другого поверху йде дим. Автомобілі встановили на вододжерело і двома відділками подали ствол з вікна та з під'їзду на гасіння пожежі. І в результаті також відбулася евакуація населення. Евакуйовано 3 людини. Рятувальники загасили пожежу, мешканці квартири отримали невідкладну допомогу. Історія зі стрільбою на Миколаївському міжміському автовокзалі отримала своє продовження. Прес-служба Нацгвардії України повідомила, що обидва чоловіки не служать у їх частинах. Офіційно повідомляємо, що жоден з затриманих Національною поліцією громадян на автовокзалі Миколаєва не служить у жодній частині Національної гвардії України, йдеться повідомлені прес-служби Нацгвардії. Нагадаємо, що вчора на міжміському автовокзалі посварились двоє чоловіків. Дійшло до стрілянини. Все відбувалось біля платформ та кафе. На місце стрільби прибули патрульні. Директор автовокзалу надав прикмети чоловіків патрульним. І на одній з платформ вокзалу ці двоє були виявлені, їм була проведена поверхнева перевірка. В ході поверхневої перевірки були виявлені предмет, схожий на пістолет, та предмет, схожий на ніж. Чоловіків було затримано, ними виявилися 24-річний та 22-річний мешканці інших областей. Обидва затриманих перебувають в Інгульському райвідділі поліції. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві шукають гроші на ремонт каналізаційних мереж та водогонів. Керівництво комунального підприємства «Миколаївводоканал» просить їх у міської влади. Вже місяць Миколі заважає неприємний запах, та існують проблеми з каналізацією в домі. Я ж кажу, запах цей транспорт, а ті люди, у яких вікна сюди виходять, це ж постійний пил, постійний шум. Тобто раніше люди могли спати з відкритими вікнами, зараз доводиться зачиняти у будь-якому випадку. Також люди скаржаться, що тепер через їх вулицю їздять великогабаритні вантажні автомобілі. На цій вулиці, на нашій? По цій вулиці, по нашій, вони пустили фури. Вони перекрили ось тут рух та пустили по нашій вулиці. Коли фури їдуть, уявляєте собі, що таке фура і скільки вона важить. Вони одна за іншою. Зараз аварія на перетині вулиць Кузнецька та суднобудівельників майже ліквідована. Ведуться завершальні ремонтні роботи. Втім, залишається багато проблемних ділянок. Загалом місту треба відремонтувати 33 кілометри каналізаційних мереж та 93 кілометри водогонів. Вони знаходяться в аварійному стані. Мережі міста Миколаєва прокладені в 60-х, 70-х, 80-х роках минулого століття. Свій ресурс вони вже вичерпали. І на сьогодні ми вже маємо те, що вони руйнуються, і їх відновлення потребує негайних дій, які вже потрібно фінансувати сьогодні. 3 мільярди 26 мільйонів гривень загалом необхідно Миколаївводоканалу, аби провести капітальний ремонт всіх проблемних ділянок. Поки підприємству можуть виділити кілька мільйонів на термінові роботи, але коли це станеться – невідомо. На даний час вирішується питання щодо обсягу цього фінансування, можливого в цьому році, і порядку перерахунку на перерахунку коштів Миколаївводоканалу для того, щоб вони могли провести аварійні роботи. І поки гроші з бюджету не надійшли, водоканал ліквідує аварії власним коштом. Наталя Забазнова, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини. В мережі інтернету оприлюднили результати дослідження громадської думки, говорить Миколаїв, бродячі тварини. Здебільшого респондентів опитували відносно бродячих собак та проблем, пов'язаних з ними. Що показав зріз громадської думки – дивіться далі.
Опитування ініціював соціолог Олександр Охмановський. З респондентами працювали у форматі особистого інтерв'ю в період з 15 по 30 жовтня 2017-го. Анкети заповнили 400 миколаївців віком від 18 років. В результаті опитування стало відомо, 94% миколаївців вважають, що в місті існує проблема із бродячими бездомними тваринами. Основна, понад 84% людей сказали, що це агресивні собаки. В свою чергу всі інші проблеми – шум ночами, там різне сміття в баках – це немає таких серйозних якихось показників. Одне з питань, кого респонденти вважають винним у наявності бродячих тварин. 51% відповіли, що це влада, 40% звинуватило власників тварин і 6% – людей, які їх підгодовують. І основне питання – методи боротьби з бродячими тваринами. Серед них перший – відловити всіх тварин та помістити до притулку, де вони житимуть за рахунок міського бюджету без повернення на вулицю. Другий – собаку ловлять, тримають у комунальному підприємстві, шукають йому господаря і, якщо не знаходять, то безболісно присипляють. І третій – вилов, стерилізація та повернення на вулицю. При всьому звинуваченні міста в жорстокості, в притулок, до притулку голосують 55,8% миколаївців. Забрати, шукати господарів, приспати, якщо не знайти нового власника – 28,3% респондентів. Та ВСВ – 14,5%. Тобто, якщо ми кажемо про висновки, то висновок однозначний – люди хочуть, щоб тварин не було на вулицях міста по різним причинам абсолютно. Нагадаємо, що презентація соціологічного дослідження мала відбутись 10 травня у малій залі засідань. Але через конфлікт між депутатом міськради В'ячеславом Апанасенком та соціологом Олександром Ухмановським, останній відмовився від презентації досліджень. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Фонди Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна поповнили з 31 роботою. Це картини сучасних єврейських художників, які присвячені Верещагіну. Протягом року Василь Верещагін мандрував Палестиною, де створив палестинську серію. Саме цей факт надихнув сучасних ізраїльських художників створити свою колекцію, яку вони і передали Миколаївському обласному художньому музею імені Василя Верещагіна до 175-річчя митця. Музей імені Василя Верещагіна з Ізраїльською спілкою професійних художників співпрацює з 2013 року. Тоді до музею передали першу роботу. У 2013 році я передала на прохання художника, який народився в Харкові, який навчався в Одеському художньому училищі імені Грекова, Віктора Бриндича. Ця робота тут присутня, в гостях у Ребе називається. Протягом 5 років до фондів музею передали ще 6 робіт ізраїльських художників. Серед них – триптих Аркадія Острицького, присвячений Василю Верещагіну. Художник працював над ним понад рік. Він показав Верещагіна як такого художника, який належить всьому світу, не тільки нам. І він на фоні Самарканда, на фоні Жовтого моря, де він загинув разом з адміралом Макаровим, на фоні броненосця Петропавлівськ. Він намагався показати Верещагіна як світову постать в художній культурі, і у нього це вийшло. Верещагіна як мірову фігуру в художній культурі, і у нього, по-моєму, це вийшло. Сьогодні Галина Подольська передала музею 24 роботи, які разом з тими, що подарували раніше, склали експозицію «Земля Ізраїлю» і Василь Верещагін. Всі вони на стінах холу закладу та займають частину зали на 2-му поверсі. Марія Савицька, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладніше дивіться о 19:00. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.